Мытый тарантоватый авто вообще просто. Ну, у меня вообще. Что если бы он папа стал подавал свою попу, мне кажется, совсем по-другому они жили бы. Ну, я в шоке. Родинні правила прочитані. Час із новими чоловіками знайомитись. І якщо Юля налаштована рішуче, то Тем нервує, наче школярка. Мене так лихоманило перед зустрічю. Я ж раніше ніколи чоловіків не міняла. Як же прийме екзотичну гостю тернівський шахтар? Здравствуйте. Здравствуйте. Гена. Я Гена. Гена. Та Каролина. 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 Да. Тем. Все таке скупужене, плечі зажаті, все зажато. Не знаю, як бабушка. От і звели. Дом де? Не розумію. Турція, Єгипет, Англія, Італія, Германія. Україна. Я і вона українці. Україна. Таїланд. Таїланд. Обалдеть. Вот Юлька попала. Ребенок. Вот ребенок. Ребенок. Сколько у вас детей? Бэби. Один. Один тоже ребенок. Голова лиса. Я не зрозуміла, чи всі тутешні чоловіки без волосся. Давай выпьем за знакомство. Ні. Алкоголь ні. Не можу пити. Ну, у нас так прийнято. Ні. Мій Бог забороняє. Краще води, це можна. Чоловік обосновав, чому так. Ну, я все це прекрасно розумію, так що давай поміняй. Просто лимонад, ніякого алкоголю. Та це обикновенний лимонад. Гена добрий. Дозволив не пити алкоголь. Спасибі духам, дав мені доброго чоловіка. Давай, за знайомство. Як же прийняти? Стоячи, сидячи. Схоже, зараз думки Юлі зайняті лише цим. Здрасте.